Обласна державна екологічна інспекція без очільника. Головного еколога Миколу Клименка відсторонили від посади. Так інспекція відреагувала на скарги громадських активістів. Ті нарікали на зловживання Клименком посадою та хапкі руки. Неодноразово писали у відомство звернення та вимоги звільнення. Жалілися на вибіркові екологічні рейди та фальсифіковані штрафи. Нині проводять службове розслідування. Тимчасово обов'язки Клименка виконує його заступник Анатолій Поліщук.